Аудіокнига українською повністю «Колишня дружина мого чоловіка». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Ми зустрілися вже дорослими, мудрими від життя, як нам тоді здавалося, та пораненими після попередніх стосунків. Не у 20, коли душа і тіло тремтять від самої присутності коханої людини, і не в 30, коли накриває гіркота розчарування у протилежній статі. Коли я підійняла очі і побачила його за сусіднім столиком у кав'ярні, мені щойно виповнилося 35, а йому, як я потім дізналася, 40. Перше, на що звернула увагу, це те, що він був в аж занадто хорошій фізичній формі. Здавалося, що футболка на ньому от-от трісне від напору м'язів. Сильна шия, триденна неголеність на обличчі, свіжа стрижка, впевнена постава. Чоловік відкинувся на спинку стільця і поглянув так само впевнено, ніби я маю радіти, що він звернув на мене увагу. Я відвела погляд і, щоб приховати ніяковість, зробила ковток гіркої гарячої кави. Захотілося, щоб він пішов, або хоча б відвернувся і перемикнув свою увагу на когось іншого. Це знайомство було мені нецікаве. По-перше, не люблю самозакоханих красунчиків, які роблять фото своїх біцепсів та кубиків преса у тренажерному залі перед дзеркалом. А він був схожий саме на такого. Вже проходила стосунки з подібними індивідами, і вони зазвичай нічим хорошим не закінчуються. А точніше, закінчуються зрадами або вимогою, щоб жінка присвячувала весь свій час і життя на обслуговування такої зірки, бо на нього є попит. По-друге, я вже відвикла фліртувати. 100 років ні з ким не знайомилася. На всілякий випадок не повертала голову в його бік, щоб він не розцінив мій ненароком кинутий погляд як заклик до дії. «Тут не зайнято», пролунало над моїм вухом. І поки я думала, як би тактовно, але зрозуміло його відшити, він вже всівся навпроти і простягнув мені руку. «Павло, а ти?» «А я не знайомлюся і чекаю на подругу. Тож, вибачте». Дивлюся на нього, сподіваючись, що він сам здогадається піти. «Ну, як подруга прийде, то я піду», – каже безтурботно і прибирає руку. «То як тебе звати?» – вперто продовжує звертатися на «ти». «Яна». «Яно, замовити тобі десерт? Може, тортик або круасан?» Проковтую слину, бо вже 2 тижні дотримуюся дієти. Належу до того типу жінок, які набирають вагу навіть від запаху калорійної їжі. Вперше відчула себе товстою у 12 років, коли мене сповістили про це однолітки у школі. «Жируха!» – вигукнув однокласник на перерві, і його підтримали гучним сміхом інші хлопці. Я довго плакала, а потім майже перестала їсти. Відмовлялася з батьками снідати і вечеряти. Обманювала, що не голодна і вже поїла. З того часу контролюю кожну з'їдену цукерку. І зараз слова цього чоловіка звучать як знущання. «Ви на щось натякаєте?» – питаю роздратовано. Він здивовано дивиться на мене. «Просто хотів пригостити красиву жінку солодким». «Тоді я буду вишню в шоколаді», – врешті погоджуюся. Кілька секунд ми сидимо мовчки. Це трохи дивно. Потім він йде робити замовлення, а я дивлюся у вікно. Сонечко припікає. Вулиці порожні, бо це серпень, і всі школярі виїхали до бабусь чи ще кудись на канікули. Люблю дивитися на місто, коли воно менше заповнене людьми. За хвилину Павло повертається. «То чому така красива жінка сидить тут сама? Невже немає чоловіка, який би з радістю її супроводжував? Про подружку можете не розповідати, і так зрозуміло, що ви просто вигадали це». Його тупий підкат ріже слух. «А хіба мені хтось потрібен, щоб вийти в кав'ярню кави попити?» Збираюся сказати ще щось, та раптом помічаю, що він знічується і замовкає. Я, буває, ляпаю якусь дурницю. Це тому, що нервую. Не хотів тебе образити, вибач.
Він винувато посміхається, і мій гнів моментально проходить. Нам приносять маленьку тарілку з цукерками, вишня в шоколаді і 2 кави. «Ти не заміжня, і хлопця у тебе немає. Я правильно зрозумів?» Павло порушує мовчанку. «Все вірно. Тоді, може, обміняємося номерами телефонів?» Я не впевнена, що мені це треба, але чомусь погоджуюся. «А була заміжньою?» «Так», киваю, 5 років. «І чому розлучилися?» Він ображав мене. Павло, осуджуючи, зиркає на мене, а потім скептично усміхається, неначе я сказала якусь дурню. «А ти був одружений?» «Так, 9 років відмучився». «Прямо таки й відмучився», не втримуюся. «Вона мені зрадила». «Хорошим чоловікам не зраджують», кажу роздратовано. «А ти своєму зраджувала?» «Ні». «А чого ти так вирішив?» «Ну, він же був поганим, раз тебе ображав. По твоїй логіці йому можна зраджувати». Вже жалкую, що дала свій номер та назвала ім'я. Ось чому я уникаю чоловіків і не люблю знайомитися в людних місцях. Тож поспішно з ним прощаюся, пославшись на роботу, згрібаю в сумочку цукерки і поспішаю на вулицю. Повільно йду в бік дому. Жити досить приємно, коли достатньо заробляєш і не доводиться підробляти на вихідних. Отак можна просто взяти і прогулятися. В такі моменти особливо ціную свою свободу і відсутність чоловіка, бо немає ніяких обов'язків перед іншими, і я можу більше часу приділити собі. А ще не хочу знайомитися, бо кожного разу одне і те ж. Вона мені зрадила, була поганою хазяйкою, неправильно виховувала дітей і тому подібне. І цей раз також не став виключенням. Черговий ображений чоловік. Вже підходжу до свого під'їзду, як телефон вібрує. На екрані висвічується номер мого нового знайомого Павла. Кілька секунд розмірковую, чи брати слухавку. Потім все-таки відповідаю. «Яно, вибач, якщо в тебе склалося погане враження про мене. Насправді, я не хотів говорити погано про колишню. Вона була нормальною. Можна навіть сказати, хорошою дружиною. Просто так склалися обставини, що ми розійшлися. У розлученні завжди винні двоє. Я помітив, що відштовхнув тебе своїми словами. Сподіваюся, ти зміниш думку і не відмовишся піти зі мною на друге побачення». Я задумливо дивлюся на небо. Взагалі, мені справді не сподобалася його поведінка, але таке зізнання, як зараз, чую вперше. Тож, можливо, потрібно дати йому шанс? Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. Пройшов тиждень з моменту зустрічі з Павлом. Кожного дня ми списуємося у месенджері, навіть по декілька разів на день. Багато спілкуємося про жінок і чоловіків. Ти вважаєш, що місце жінки на кухні? Що вона має готувати і прибирати для чоловіка? Ні, мені не потрібна куховарка. Я шукаю духовно розвинену жінку. Як цікаво, думаю я. От тільки всі так думають, а потім починається. Чого вечеря не приготована? Ти ж жінка, жінка повинна. А ти дітей хочеш? Питає вже він мене. Я задумуюся. В нашому суспільстві заведено хотіти дітей. Навіть саме небажання народжувати засуджується іншими. Пам'ятаю, як прогулювалися з подругою по Гуліверу і зайшли до невеличкого кафе. Там була сімейна пара з маленькою дитиною. Жінка пішла робити замовлення, а чоловік залишився з дівчинкою. «Яка гарна мала», – усміхнулася подруга. «І у вас, дівчата, колись будуть такі ляльки», – відповів чоловік. «Та взагалі-то я поки що не хочу і не впевнена, що захочу», – пробурмотіла вона. «Отакої», – чоловік скривився. «Якщо жінка не хоче дітей, це погано, щось з нею не те». Після цього він відвернувся від нас, неначе ми чимось хворі, а він не хоче заразитися.
Ми ще кілька секунд мовчки переглядалися. Відчуття було, неначе нас облили брудом. Потім я довго розмірковувала на цю тему. І досі не розумію, чому жінка не має права розпоряджатися своїм тілом і життям та не народжувати, якщо не хоче. Все залежатиме від мого фінансового стану, вирішую чесно відповісти Павлу. Зараз я нормально заробляю, як для України, але цього недостатньо, щоб купити будинок і назбирати на все, що потрібно малюкові. І я не підтримую теорію, що як Бог дає дитину, то дає і на дитину, бо це велика відповідальність. Тож, як не буде достатньої матеріальної бази, то я не народжуватиму, і мені це ок. Відправляю повідомлення. Згадую, що я якраз та дитина, яку Бог дав мамі і на яку особливо не дав матеріально. Дитина, якій довелося тяжко працювати вже з юного віку і підірвати своє здоров'я, намагаючись вижити. Ого, вперше бачу, щоб жінка так відповідала. Зазвичай кажуть, навіть коли грошей зовсім немає, що хочуть 2-3. Поважаю твою позицію, в мене така ж. Від його відповіді на душі стає тепло. Колись я сказала собі, що не хочу заміж, бо мені самій дуже комфортно. Я можу поприбирати у квартирі раз на тиждень, бо немає кому смітити. Можу щось приготувати і ще 2 дні це їсти, або не готувати і робити собі бутерброди з чаєм. Можу ввечері влягтися і читати книжку. І мені не треба нікого обслуговувати, догождати, витрачати свій час і зусилля. Тоді вирішила, що вийду заміж тільки у тому випадку, якщо мені з цим чоловіком буде як мінімум так само добре, як з собою. А може і краще. В інакшому випадку все це не має сенсу. Але що як Павло і є той самий чоловік? Через тиждень ми вирішуємо зустрітися. Нервую дуже. Ходжу по квартирі туди-сюди, бо не знаходжу собі місця від тривоги. Мабуть, тому, що ми вже так багато розповіли особистого одне одному, що тепер страшно, якщо нічого не вийде. Я дивачка, яка звикла бути сама і на нові знайомства не напрошуюся. Але до чортиків боюся втрачати тих, хто вже є поруч. Мені 35, і більшість моїх однолітків мають проблеми по типу як знайти садочок чи школу для дитини, чи де дістати ексклюзивний рецепт, або як вирішити проблеми з сусідами. А от мені важко знайомитися і відкриватися новим людям. Дуже старанно фарбуюся, підбираю легку, різнокольорну сукню. Знаю, що чоловіки в більшості люблять очима, тож намагаюся не пропустити жодної деталі. Беру з собою окуляри від сонця. Коли заходжу до кав'ярні, він швидко вскакує на ноги і йде мені назустріч. «Привіт», – цілує у щоку. Обіймає мене рукою за талію і веде до столу. Замовляє нам каву. Потім повертається до мене і змовницьки підморгує. «Я тобі подарунок приніс». Він дістає рожеву коробочку і простягає мені. Відчуваю себе ніяково, бо навіть не пам'ятаю, коли востаннє чоловік щось мені дарував. Підіймаю кришечку, обережно витягаю звідти ланцюжок на шию, вкритий безліччю різнокольорних камінців, всі ніжних тонів, великі рожеві і багато малих, прозорих з ледь жовтуватим відтінком, блідозелених та блідофіолетових. Тут 108 камінців, це число Всесвіту, каже з гордістю, тобто це щасливий ланцюжок. Дякую, неймовірно красивий. Я довго вибирав. Хотів знайти щось, що нагадуватиме тебе, відображатиме твою ніжність, глибину, красу та ідеальність. Я усміхаюся. Ми повільно п'ємо каву. Нам немає куди поспішати. Мені раптом приходять у голову цікаві думки. Пам'ятаю себе у 20. Тоді оцінювала зовнішність партнера, сексуальність, популярність у протилежної статі. Особливо останнє. Це створювало конкуренцію і давало особливе відчуття важливості партнера і його унікальності. В 30 мені довелося виборювати своє місце у професійній сфері. Я стикнулася з конкуренцією між статями,
та вперше образилася на чоловіків, які боролися зі мною ницо, роблячи підлі вчинки за спиною. Довершили картину розповіді подруг, які розлучалися, про те, що їхні чоловіки зраджують, вживають алкоголь, підіймають на них руку, лежать цілими днями на дивані. Мій шлюб не став виключенням, скоріше підтвердженням. Виявилося, що поки я була на роботі або коли їздила до мами, він водив до нас свою секретарку. Причому секретарки змінювалися, а він – ні. Тоді в мене вперше чітко сформувалася думка, що чоловік повинен. Я вирішила, що всі вони ліниві, жорстокі, підлі й скупі. А значить, чоловік має змінюватися на краще і щось робити, добре заробляти, витрачати на мене купу грошей, вміти зробити ремонт в домі, займатися спортом, бути освіченим. І чим гірших чоловіків я зустрічала, тим вище росла планка, що він мені винен. Пройшло ще кілька років, і моя кар'єра пішла вгору. Я стала добре заробляти, і всі мої потреби закривалися самі собою. Мені більше не потрібен був чоловік, щоб пообідати в ресторані, чи купити квіти, або поїхати на відпочинок. Ремонт приходили робити спеціально навчені люди. Я вже сама займалася спортом і записалася у книжковий клуб, щоб обговорювати цікаві сюжети. Я забула, що чоловік повинен, бо вже сам чоловік був мені не потрібен. При цьому в мене зникло фізичне навантаження по дому і моральне, яке можуть давати стосунки. Я стала майже щаслива. Не вистачало лише одного – рідної душі. Людини, з якою можна просто поговорити про все, яка не засудить і підтримає. І от парадокс – цією людиною не могла бути інша жінка, бо всі вони були зайняті пошуком чоловіка. І якщо його знаходили, все інше відсувалося на другий план. Я раптом усвідомила, що мені все-таки потрібен чоловік, хоч більше нічого від нього й не треба. А що як у 20 чи 30 років ми ще не вміємо кохати? Потрібно життя прожити, розчаруватися, можливо, розлучитися, щоб навчитися любити іншу людину. Продовжую розглядати ланцюжок. Я до тебе нікому не дарував прикраси. Навіть колишній дружині, кажу й відразу жалкую про це. Він не відповідає і відводить погляд. І це стає першим моментом, коли я починаю до неї ревнувати. Розділ 3. Ми зустрічаємося вже майже 4 місяці. Постійно переписуємося, кілька разів на день зідзвонюємося. Здається, весь інший світ перестав існувати для мене. Як добре, що я тебе зустрів, цілує мене у маківку, коли ми у нього сидимо на дивані і дивимося разом серіал «Друзі». Після розлучення не думав, що ще такого захочу. Як ви розлучилися? Не чекаю чесної відповіді, бо за останні 4 місяці він завжди уникав цієї теми, чим лише більше посилював інтерес і ревнощі. Тоді втратив роботу і став несправжнім чоловіком для неї. Лежав на дивані, дивився у стелю. Не весь час, звичайно. Перші кілька місяців я намагався знайти, та з цим не складалося. Почав боятися, що не стану на ноги. Вона не підтримала мене. Після цього закрився в собі, а потім Марія мені зрадила. Ти впевнений, що зрадила? Я знайшов її переписування у месенджері з іншим чоловіком. Там вони обмінювалися голими фото і спілкувалися на інтимні теми. Тоді вона почала повертатися додому опівночі, і коли я питав, де вона була, Марія влаштовувала істерику. Кричала, що це не моє діло. Я більше нічого не питаю, мовчки сиджу. Мені його шкода. Хочеться знайти ту Марію і натовкти їй пику. Навіть фізично відчуваю душевний біль, який розривав тоді Павла. Обіймаю його, притискаюся. Мені теж зраджували. Я чудово розумію, як це. Розповідаю про свого колишнього. Весь вечір ми лежимо обійнявшись. Відчуття таке, що знайшла рідну душу.
ніби я розумію всі травми і тріщини у нього, а він у мене. «Давай жити разом», – раптом шепоче мені на вухо. «Ми з тобою створені одне для одного, та й все одно ти в мене більше проводиш часу, ніж у себе вдома». Я задумуюся. 4 місяці – це занадто мало, але хіба час має значення? Є вираз в англійській мові «якщо ти знаєш, то ти знаєш». Тобто, неважливо, 5 років ви зустрічаєтеся чи кілька місяців. Якщо це твоя людина, то ти це відчуваєш, знаєш, що це вона. Тож вирішую довіритися своїй інтуїції. Добре, спробуймо. Він цілує мене у маківку. Тоді пропоную відсвяткувати. Я приготую щось для тебе. Замовляй, що хочеш. Піцу? Він задумується. Тортик? Ще більше притихає. Я пропоную веганські пельмені з холодильника, банани та смачний фруктовий чай. І, якщо чесно, більше нічого немає, знічується. Підходить, сміюся. Вже на кухні, коли ми вечеряємо, вирішую прояснити ситуацію. «Я не готую», – тихо кажу. «Що?» «Я не готую, взагалі, не люблю, навіть більше, ненавиджу готувати». Кілька секунд він мовчить. «Я, якщо чесно, також не вмію і не люблю». «І що ми робитимемо?» «А може, ти повчишся?» – каже з сумнівом. «Ні, не хочу. Це моє найменш улюблене заняття. Я можу прибирати, ходити в магазин, робити будь-які справи, але тільки не готувати їжу. Якщо ми обоє працюємо, то чого готувати маю саме я? І до того ж, вдаюся до останньої хитрості. Найкращі кухарі зазвичай чоловіки. Хіба ти цього не знав?» Він нічого мені не відповідає. Наступного ранку, поки я приймаю душ, на кухні на мене вже чекає яєшня та кава. «Сідай, сонечко», – він цілує мене у щоку. Поки снідаю, Павло збирається на роботу. «А ти не можеш поїхати пізніше?» – обіймаю його. «Залишся для поцілуночків і романтики». «Ян, дисципліна вище за все. Саме завдяки їй я досяг того, чого досяг», – каже й натягує на себе теплий в'язаний светр. «Треба допомогти консультантам розкласти речі по полицях». «Там же -6», – дивлюся за вікно і мене сіпає. «Саме тому я радий, що в тебе робота онлайн, і тобі не треба виходити». Він цілує мене у ніс і вискакує за двері. «Буду в обід». Залишаюся сама. До обіду треба провести 3 заняття, а головне ще встигнути підготуватися до них. Я займаюся з 7-річками, які не можуть всидіти на одному місці. Для них треба вигадувати цікаві і смішні ігри, бо інакше вони не запам'ятовують і взагалі не можуть сконцентруватися. Діти, для яких потрібно готуватися набагато більше, ніж до уроку з дорослими, і контролювати кожне слово. Пам'ятаю, як у 5 років почула від виховательки в дитячому садочку, що я повненька. Потім все життя страждала через неприйняття себе, комплекси та постійні дієти. У школі в перших класах наша вчителька могла назвати дитину дурною чи дебілом. Саме ці діти потім відставали у навчанні. Тож я не маю права на помилку. Все, що скажу, потім проросте в дитині, засвоїться, як зерно в землі. Після уроків з цими гавриками відчуваю себе так, неначе розвантажила фуру. Втомлена, особливо розумово, не маю бажання навіть вставати з дивану. Мій телефон вібрує. «Сонечко, звари, будь ласка, макарони і приготуй салат», – лунає у слухавці. «До одного з магазинів привезли новий товар, то в мене на обід буде лише півгодини. Я не встигаю сам приготувати». Він кладе слухавку, а я волочуся на кухню. За що ненавиджу готувати? За те, що навіть банальні макарони з салатом можуть забрати увесь вільний час до хвилини. Нарешті виставляю тарілки з їжею на стіл, вмикаю електрочайник. Саме в цей момент заходить Павло. Роззувається, миє руки, проходить на кухню. Цілує мене у щоку і сідає за стіл. «Зайчику, а подай, будь ласка, виделочку». Я ще не встигла сісти, тож дістаю з шафи виделку і простягаю йому. «А чайок зробиш для нас?» Я киваю.
Дістаю чашки, закидаю пакетики з чаєм, заливаю кип'ятком. Дякую, зайчик. Тільки наступного разу не купляй чай в пакетиках. Там пластик, він шкідливий. Добре, кажу. Сідаю нарешті їсти свої макарони. Скоса поглядаю на вже майже порожню тарілку Павла. Коли він допиває свій чай, то встає з-за столу. Сонечко, я побіг. Ти до мого приходу зможеш посмажити картоплю? Я уважно дивлюся на нього. Здається, я вчора сказала тобі, що не готую. Але ж ти бачиш, що я зайнятий на роботі і не встигаю зробити це сам. Так я теж працюю. Він починає психувати. Йде в коридор, одягається. От я не розумію, каже роздратовано. Що тут важкого увімкнути чайник і посмажити картоплю, якщо я працюю і запізнююся? Я ж не для себе гарую, а для сім'ї. Він виходить з квартири. Я напружуюся. Мені таке сумісне життя не подобається. І ніби з одного боку Павло має рацію, бо якщо він зайнятий, то чому я не можу допомогти? З іншого, я теж не гуляю і можу використати цей час, щоб взяти додаткові уроки з дітьми та заробити більше грошей для сім'ї. Натомість маю пожертвувати своїми інтересами. Але чому я? Ввечері вирішую на конфлікт не йти. Скриплю зубами, але йду на кухню. Коли Павло заходить до квартири, вона заповнена ароматами смаженої картоплі. Я все приготувала. Виходжу до нього і кажу з усмішкою. Мий руки та бігом на кухню, поки не охололо. Через 5 хвилин він вже сидить навпроти мене й уплітає картоплю так, що аж за вухами лящить. Це дуже смачно, нахвалює. А ти казала, що не вмієш готувати. Не хочу, а не вмію, виправляю його. Павло пропускає моє зауваження повз вуха. В будь-якому разі ти просто чарівниця. Все смачно, дякую, встає з-за столу. Ти куди? Дивуюся. Полежу, відпочину трохи з роботи. А посуд хто митиме? Я помию, чесно, завтра зранку. Він йде. Я залишаюся сидіти. Розділ 4. Наступного ранку, коли заходжу на кухню, мийка заповнена брудним посудом. Ніхто його не помив ні вчора, ні сьогодні. «Зайчику», – долинуло з ванної кімнати. «Постав, будь ласка, чайник і підсмаж яєчню, бо я запізнююся». Стіплюю зуби. Сама мию посуд, смажу яєчню, роблю йому каву. На приготування сніданку пішло півгодини, які я зазвичай витрачаю на ранкову йогу. Іншого часу на це в мене немає, тож коли Павло снідає і йде на роботу, я також відразу починаю працювати. В перерву між заняттями мию всюди підлогу, закидую речі у пралку. Після 4 уроків з дітьми мені приходить повідомлення. «Зайчику, а ти не хочеш запечених овочів? Може, закинеш у духовку? Це ж недовго». Я закипаю. Добре, що його немає поруч. Думала потренуватися до міжнародного екзамену з англійської. Якщо його здам, то мої уроки коштуватимуть значно дорожче. Але тепер маю запікати овочі і готувати ще щось, що він зараз попросить. Гнів накриває мене. Відчуваю клубок у горлі. А от не робитиму цього. Я така ж людина з такими ж планами на життя. Вибач, не маю часу. Якщо хочеш, можемо замовити доставку ввечері. Тобі що, важко? Ти ж вдома сидиш. Я взагалі-то працюю, вперто відповідаю. До вечора ми більше не спілкуємося. В мене навіть з'явився час на підготовку до екзамену. О 8:00 Павло нарешті повертається додому. Мовчки проходить на кухню. Чого не вітаєшся, іду слідом за ним. Він ставить деко з баклажанами, помідорами та кукурудзою у духовку. «Привіт», – каже роздратовано. «Чого ти сердишся?» – обурююся. Я теж була зайнята. Але в мене більше роботи, бо намагаюся прогодувати сім'ю і не розумію, що важкого стати приготувати, якщо я запізнююся додому. Я тобі казала, що не готую. Я думав, це ти собі ціну набиваєш. Всі жінки готують. Моя колишня навіть питань таких не ставила.
Дуже класно готувала. Борщі, котлети, вареники, салати. Що там взагалі робити? Чи ти переробилася, коли макарони зварила чи яєшню підсмажила? Мене наче вдарили під дих. То я не просто маю його обслуговувати, а це ще й не ціниться і за роботу не вважається. Найбільш неприємним було порівняння з колишньою. То і жив би з нею. Вигукую, вибігаю з кухні. Сідаю в кімнаті на дивані, підтягую ноги до себе. Ось чому я не жертвую собою задля чоловіків. Ось чому не можна йти на поступки. Я дивлюся у вікно. Спостерігаю, як сніг заліпив скло по кутках, і деякі сніжинки продовжують осідати на його поверхні. Мені тут всередині зараз майже так же незатишно, як там знадвору. «Ну, чого ти образилася?» – заходить до кімнати Павло. «Ну, я правда не розумію, що тут такого в тому, щоб нашвидку відварити макарони чи порізати салат. Тоді чому б тобі це не робити, раз тут нічого важкого немає?» «Добре», – в його очах промайнув виклик. «Це досить проста робота, я можу взяти її на себе». «Я подивлюся, як надовго тебе вистачить», – бурмочу собі під носа і йду спати. Наступного ранку я займаюся йогою, поки Павло смажить нам яєчню і робить чай. «За 15 хвилин впорався», – каже з насмішкою, коли заходжу на кухню. Він швидко їсть, коли збирається йти з кухні, я його зупиняю. «А посуд хто митиме?» На його обличчі з'являється роздратування. «Ввечері зроблю». Він йде на роботу, а я мию всюди підлогу, прибираю і сідаю працювати. О 6:00 приходить повідомлення. «Зайчику, постав, будь ласка, макарони, я геть не встигаю». «Вибач, в мене зараз робота», вирішую не йти на компроміс. Він не відповідає. Приїздить додому о 7:00 з пакетом з їжею. Дістає звідти піцу і готовий салат. Ми сідаємо їсти. «Стільки грошей витратив», – хитає головою, «а могла б просто поставити воду і зробити, це займає 5 хвилин». Ще раз повторюю, кров переливає мені до щік, що не готуватиму. Я тебе чесно попередила, і мені не подобається, що ти порівнюєш мене з колишньою. Сльози виступають в мене на очах. Я встаю з-за столу і йду до кімнати. От би й жив зі своєю колишньою, раз вона така хороша. Він заходить до мене, сідає поруч. «Я готуватиму», – каже тихо, «якщо для тебе це так принципово». «Не хочу, щоб ти дорікав мені цим кожного дня», – схлипую. «І мені не подобаються порівняння з твоєю колишньою. Не треба нахваляти її переді мною». Він притискає мене до себе. Насправді, те, що вона вміла готувати, це єдине, що в ній було хорошого. Я не порівнюю, але ти в 100 разів краща. «Розкажи мені про неї», – хлюпаю носом. Марія нічим не цікавилася, не читала книжок, нічого не прагнула, з нею не було про що побалакати. Лише 2 сфери були для неї важливими – побут і секс. Я мав закривати всі фінансові питання і займатися з нею сексом так часто, щоб вона була задоволена і не пішла зраджувати. Натомість вдома було прибрано і їжа приготована. Врешті, очевидно, що я не впорався. Він сумно усміхнувся. «То чого ти змушуєш мене бути такою ж?» «Вибач, ти маєш рацію. Ти попередила про те, що не хочеш цим займатися, і я мав прийняти твоє рішення. Більше не підійматиму цієї теми». Він цілує мене у лоба, а я намагаюся уявити, як це – жити з людиною, яка любить тебе лише допоки в тебе є гроші, і ти задовольняєш її сексуально. Як це – знати, що ти не маєш права на помилку, на зменшення зарплатні, чи відсутність бажання сьогодні, чи хвороби. Ти маєш завжди бути суперуспішним, повним енергії та сил, бо інакше тебе викинуть як непотріб і замінять на більш вигідний варіант. Мені стає дуже жаль Павла, і, здається, моя злість на його колишню зростає. Розділ 5. Я прокидаюся від набридливого дзвінка будильника. Відчуваю теплі губи в себе на скроні. «Виходь за мене». «Що?»
Миттю відкриваю очі. Ми вже півроку разом живемо, майже рік знайомі. Нам же не по 18, коли нічого не зрозуміло і можна наробити помилок. Я дорослий чоловік і відчуваю, що ти моя жінка. Навіщо нам чекати? Я закриваю очі. Думаю, що він має рацію. З радістю притискаюся ближче до нього. Він цілує мене в губи, в шию. В мене через 40 хвилин заняття, шепочу. Павло стогне і відсувається, випускаючи мене з ліжка. Поки приймаю душ, готує омлет. Потім я роблю для нас обох чай. Відтоді, як я розплакалася через приготування їжі, побутових проблем в нас більше немає. Ми поділили обов'язки, і якщо хтось не може, інший не вимагає. «Це я просто тебе люблю», – каже мені якось. «Йду на будь-які домовленості з тобою, лиш би ти була щасливою». Я цілую його у ніс. «Розкажи мені ще раз про колишню. Чому і як ви розлучилися? Тобто, я зрозуміла, що вона тобі зрадила, але як це сталося? Не могла ж бути в сім'ї ідилія, а потім таке». «Ян, ну нащо ти це знову підіймаєш?» Він хмуриться. «Мені неприємно розмовляти про цю людину». «Ми маємо розповідати одне одному все, не погоджуюся», сідаю йому на коліна. «Щоб зовсім без таємниць». Він зітхає. «Якщо ти так хочеш». Все було в нас добре, допоки в магазині не настала криза. Я продавав тоді спортивні костюми, і вони не пішли. Потім замовив партію легінсів і спортивних топів для дівчат. Але з ними сталося те ж саме. Все було проти мене. Обличчя Павла напружується. Дуже швидко я вліз у борги, які не знав, чим покривати. Само собою, що приходив додому напружений, стриманий, депресивний. Сексу не хотілося зовсім. Кілька місяців ми їли самі макарони без нічого. Пройшло ще півроку. Фінансова криза затягнулася, і Марія почала питати, чи знаю я, як вийти з ситуації. А мої борги тоді були вже вдвічі більші, ніж на початку. Навіть якби я закрив магазин, то все одно був би винен серйозним людям. З ерекцією почалися проблеми. Марія влаштовувала істерики, казала, що я розлюбив її і тому не сплю з нею. Потім, що її подруги їздять на Кіпр, а вона сидить вдома та ще й погано одягається. Врешті, я знайшов її переписування в месенджері з іншим чоловіком, де вони надсилали оголені фото одне одному. Павло тяжко ковтнув слину. Я тоді був на межі, мовчав, бо мені здавалося, що як до всіх проблем і вона піде від мене, то життя не матиме більше ніякого сенсу. А за 2 місяці Марія подала на розлучення. Кілька секунд ми мовчимо. «От стерво!» – він раптом вигукує з гнівом. «Зараз себе не поважаю, що тримався за таку, що сам не подав на розлучення, що терпів». Задумуюся. Так його люблю, що ненавиджу його колишню за те, як чинила з ним. Ображала, занижувала самооцінку, робила боляче, зрадила. Він такого не заслуговує. Обіймаю. Хочеться забрати весь його біль. Намагаюся уявити себе на його місці, але в мене не виходить. Я не впевнена, що могла б пережити, якби найрідніша у світі людина, яка клялася у вічному коханні, раптом викинула мене на смітник заради когось, хто створює для неї комфортніші умови. З іншого боку, маю їй подякувати, бо завдяки тій підлості отримала найкращу у світі людину. Коли Павло їде на роботу, я приймаю душ і раптом виявляю в себе целюліт, який виник на стегнах за ці півроку сидіння вдома. Ого, роздивляюсь перелякано. Як я раніше його не помічала. Це що, старість вже підкрадається? Швидко знаходжу в інтернеті найближчий тренажерний зал з додатковими заняттями з пілатесу і стрип-пластики. «Зай», – пишу відразу Павлу, – «ти не проти, якщо я на стрип-пластику походжу? Хочу привести себе в норму». «Ти мені подобаєшся така, як є». «Знаю, але собі я не подобаюся». «Якщо так, то йди, звичайно». «Тоді на вечерю мене не чекай. До нашого весілля маю повернути свою форму. До речі,
А коли ми одружуємося? Називай будь-яку дату. Відчуваю, як він усміхається. Як тільки приберу целюліт, так і назву, кладу слухавку. Поспішаю до комп'ютера, бо треба працювати. Після проведених занять, десь о 4 годині, я перекладаю речі у шафі і знаходжу свої старі лосини і спортивну футболку. Складаю їх у пакет і прямую до спортивного клубу «Колібрі». Любі мої слухачі, не забудьте залишити свої коментарі та вподобайки, а також підписатися на мій канал з авторськими аудіокнигами. Цим ви підтримуєте український контент і особисто мене. Більше книг з історіями кохання ви можете прослухати в плейлисті «Жіночі історії. Любовні романи». Посилання є в закріпленому коментарі під цим відео. Розділ 6. Жіночий спортивний клуб «Колібрі» розташовується у дворі. Його рожева вивіска частково схована за кількома кущами з такими ж рожевими бутонами троянд. Цей заклад викликає відчуття затишку. «Доброго дня!» Мене зустрічає привітною посмішкою на вході рудоволоса адміністраторка. На її грудях розташовується бейджик з ім'ям Аліна. Ви хочете записатися на групове заняття чи індивідуальне? На групове, відповідаю і паралельно розглядаю залу. Мені подобаються пастельні кольори стін, на яких висять картини та принти з квітами і пташками. Найбільшу увагу привертає зображення тої самої колібрі, в честь якої, мабуть, назвали клуб. Може, ще індивідуальний масаж замовите? Продовжує пропонувати дівчина і підходить до свого робочого столу. Вдивляється в екран монітора. Так ефективніше. Наша найкраща масажистка Люба якраз вільна і зможе вас добре розігріти. Потім обмотає у плівку, ви підете на кардіо, побігаєте трохи і на стрип-пластику. Вже за 2 тижні таких занять побачите феноменальний ефект. Схуднете вдвічі. Якщо так, то записуйте. Кожна жінка мріє схуднути, в незалежності від своєї реальної ваги. Вона усміхається і киває. А після всього ми пропонуємо вам кисневий коктейль. Ви посидите на нашому суперм'якому зеленому диванчику, розслабитеся. В нас тут дуже дружній і сприятливий простір, де ви можете відновитися від того стресового життя, яке є поза межами клубу. Дівчина показує рукою кудись вбік і робить перелякані очі, ніби й справді боячись страшного світу навколо. Ми любимо наших клієнтів і все для них робимо, щоб вони були щасливі. А масаж голови та обличчя в такому випадку зробите, от щоб мене реально розслабило. Сьогодні, на жаль, ні, каже рудоволоса, не змигнувши. Та до наступного вашого візита підготуємося. Я усміхаюся ширше. Таке спілкування і головне підхід до клієнта мені подобаються. Вона щось друкує на комп'ютері. Все готово, каже нарешті. Після розрахунку проведу вас. Я оплачую масаж і одне заняття у залі, до якого входить із стрип-пластика, і слухняно йду за Аліною. Ми підходимо до світло-рожевих дверей, у які адміністраторка стукає. Аліна відкриває двері і звертається до стрункої жінки років 50 в білому халаті. «Любонько, ця дівчинка до тебе. Зроби все, як для найкращого і найулюбленішого клієнта». Після цього рудоволоса зникає, а я несміливо проходжу всередину. Ще досі усміхаюся від слів Аліни. Лише за одне слово «дівчинка» я готова купити в них купу нових процедур. От що значить хороше обслуговування і ввічливість. Роздягайтеся до трусиків, якщо це стрінги. Або можете зняти їх зовсім чи посунути, бо я розтиратиму найбільше сідниці та стегна. Я трохи знічуюся, але роблю, як мені сказали. Очікую, що буде боляче, проте цього не стається. Вона просто розігріває мене масажними щітками і руками та втирає в шкіру якийсь крем. Зараз обмотаю плівкою і будете потіти. Ви навіть уявити не можете, яка піде чистка організму.
Потім вона старанно обмотує мене плівкою так, що я ледь пересуваюся. Натягую лосини та футболку і після цього йду на бігову доріжку. В мене є чітка інструкція бігти без зупинок 15 хвилин. Тож, коли вони нарешті закінчуються, я голосно видихаю і швидко сходжу з доріжки. Сил моїх більше немає, але бути стрункою та красивою на своєму весіллі – то гарна мотивація. «Вона вас також заганяла?» – лунає збоку голос. «Хто?» – автоматично питаю і повертаюся. Переді мною стоїть маленька струнка білявка, доволі симпатична. Підтягнуті руки, округлі стегна, на щічках ямочки, блакитні розумні очі. «Люба!» – сміється вона. «Ця жінка просто богиня масажу, але після неї важко тіло назад докупи зібрати, бо вона промацує кожен м'яз, навіть маленький». «А, ви праві», – знижую голос. Скажу по секрету, що я навіть не уявляю, як дотягну себе до зали зі стрип-пластикою, бо ледь ноги пересуваю. Важко завжди буде, але аж так погано, як тепер, то це лише зараз, якщо не закинете. І щоб підтримати, я проведу вас і приєднаюся на танцях. Ми разом заходимо до зали. Кучерява симпатична ведуча з широкими стегнами в чорних блискучих лосинах вже чекає на нас. «Мене звати Роберта», – представляється вона. «Я навчатиму вас рухатися плавно, відчувати своє тіло і бути жінкою». «Давно час цьому навчитися», – сміється моя супутниця поруч. «А тож я в 37 ще не стала жінкою». Хоча, з іншого боку, білявка задумується. Свій шлях у світ стрип-пластики я починаю з вивчення бачати. Звичайно, що без чоловіка, сама. Але це і на краще. Після заняття, коли ми вийшли з зали, білявка повернулася до мене. «Мене звати Марія, а тебе?» Це дивно, що її ім'я таке ж, як у колишньої Павла. На мить уявляю, що це вона і мене сіпає. В моїй голові його колишня – самовпевнене стерво з поглядом сучки. А зараз переді мною стоїть мила і приємна дівчина. Та і скільки у місті тих Марій? Ні, це точно не вона. «Я Яна», – відповідаю нарешті. «Приємно познайомитися». Розділ 7. З Марією ми спілкувалися кожного дня. Вона стала тією подругою, якої мені не вистачало, але Павлу я чомусь про неї не сказала. «Щось ти занадто часто ходиш до свого спортивного клубу», – промовив, коли я третій вечір на тижні повернулася після 9-ї. «Це жіночий клуб», – усміхаюся і цілую його у ніс. «Там чоловіків немає, так що не ревнуй». «Але я все одно не розумію, нащо воно тобі», – він знизує плечима. «В тебе ідеальна фігура, мені все в тобі подобається». Тієї миті я знову дякую Богу за те, як мені пощастило. Але з Марією продовжую контактувати. Коли він зранку йде на роботу, я відразу пишу їй: «Не хочеш зустрітися випити кави?» Вона погоджується. Виявляється, що Марія живе за 2 квартали від нас, що ще більше полегшує наше спілкування. Не знаю чому, але мені хочеться з нею розмовляти постійно. Її легкість і веселість захоплюють. Ми зустрічаємося в кав'ярні неподалік від нашого дому. «То ти виходиш заміж? Я рада за тебе», – вона щиро усміхається. «А от для мене шлюб не спрацював». «Ти була заміжня?» «Так, ми 9 років були разом. Вже 7 років я сама, а досі щаслива, що розлучилася». Марія сміється. «Якщо все було так погано, то навіщо ти 9 років терпіла?» Кілька секунд вона мовчить. «Все було не так погано. Навіть бували щасливі моменти. Просто це не мій чоловік». «Тоді я не розумію. Приклад можеш навести?» «Ну, він казав, що мені треба йти до тренажерної зали, бо в мене в'яла шкіра на стегнах. А потім не займався зі мною сексом місяцями. Зате я не раз ловила його за переглядами фільмів для дорослих. Тобто йому хотілося, але не зі мною.
Тоді обросла комплексами так, що досі боюся зробити перерву у відвідуваннях залу. Просто не твій чоловік, обурююся. Та це ж абсолютний гівнюк, як ти взагалі таке терпіла? Я його любила і вважала це нормою. Тоді думала, що основна задача кожної жінки – це бути красивою, збуджувати свого чоловіка. Це було найменшим з того, що я могла для нього зробити. Я дивлюся на неї і не можу зрозуміти, чи вона серйозно говорить, чи жартує. «А дітей у вас не було?» «Бог не дав». Вона відвертається. Більше не розпитую, бо, вочевидь, це болюча тема для неї. Ще якийсь час ми сидимо в кав'ярні. Потім я повертаюся додому. Коли ввечері приходить Павло, то виходжу до нього в коридор і відразу обіймаю. «Ти чого?» – він здивовано підіймає брови. «Щось сталося?» «Просто мені так пощастило», – тихо шепочу. «Чоловіки бувають різні, а ти в мене такий хороший». Вже перед сном я роздягаюся до спідньої білизни і кручуся перед ним. «Слухай, а може мені пройти повний курс антицелюлітного масажу, тобто крім того, що в спортивному клубі? Бо мені здається, що в мене в'яла шкіра на стегнах. Може, підтягнеться?» Він лежить у ліжку і здивовано на мене зиркає. «Не вигадуй, в тебе ідеальне тіло. Я не розумію, що ти там 3 рази в тиждень робиш, бо в тебе все чудово». Від його слів в мене наче камінь з душі впав. Мабуть, після розповідей Марії про її колишнього. Добре, що мій Павло не такий. Він відразу повертається поглядом у телефон. Я підходжу ближче. Бачу зображення обручок на сайті якогось магазину. Удаю, що не помітила, і виходжу з кімнати. Наступна наша зустріч з Марією відбулася через 3 дні у клубі «Колібрі». Після тренування і душу ми зайшли у роздягальню. «Ого», – кажу, коли вона натягує на себе рожеву коротку сукню. «Ти дуже гарна, йдеш на побачення?» Марія щасливо усміхається, скромно тупиться у підлогу. Познайомилася з чоловіком у Тіндері. Симпатичний? Вона дістає з сумки телефон, заходить у додаток і показує його сторінку. Антон, 43 роки. Привабливий чоловік у діловому костюмі біля новенького БМВ. «Ми вже 1 раз зустрічалися», – каже між іншим. «Він доволі приємний, вихований. Прийшов на першу зустріч з квітами, заплатив за мене у ресторані, нежадібний. Бо, знаєш, я терпіти не можу жлобів і тих, хто економить на своїй жінці». Я киваю, бо не можу не погодитися. Оця мода, яка зараз пішла, підраховувати кожну чашку кави, яку чоловік купив жінці, і жалітися на це в тіктоці, мені не подобається. Особливо, як вони потім збираються у групки з іншими такими ж чоловіками і називають жінок меркантильними тому, що довелося пригостити їх кавою з тортиком. «А твій колишній був жадібним?» Не знати, чого питаю. Вона задумується. Він був слабким. Я мовчки дивлюся на неї, чекаю продовження. «Ну, тобто», – каже вона поспіхом, – «це нічим не відрізняється від жадібності, бо він не хотів заробляти. Не збирався вирішувати проблеми, коли вони в нас з'явилися». Вона притискає телефон до грудей і дивиться у вікно, ніби згадує. «Коли в нього почалися проблеми на роботі, я ні слова йому не сказала. Я жінка і маю бути зі своїм чоловіком і в багатстві, і в бідності. Але ж не все життя». Коли він замість того, щоб вирішувати питання, влігся на дивані і почав депресувати, також нічого не говорила. Чекала, поки візьме себе в руки. Та ставало тільки гірше. Я намагалася його підтримати. У Марії заблищали очі. Хоча мені було страшно. Він не розмовляв зі мною, кричав, став грубим і нестерпним. Це був найгірший період у моєму житті. Перестав виходити на вулицю. В нього почалися нервові розлади. Здавалося, це все не закінчиться ніколи. Слава Богу, що я розлучилася, і це припинилося. Марія витирає сльозу, яка стікає по її щоці. Тепер я вибираю лише сильних чоловіків, які можуть вистояти у скрутну хвилину і захистити свою сім'ю. Бо любов, вона, знаєш, проходить, а моральні та психологічні якості людини залишаються з тобою.
В її очах я бачу маленьку перелякану дівчинку, яка шукає опори і боїться труднощів. Можливо, поверхневу і нездібну підставити плече. Жінку, якій, навпаки, потрібне сильне плече чоловіка. Мені стає її шкода. Вона прощається зі мною і йде. Я прямую додому, залишаючись наодинці зі своїми думками. Що, як не всі люди можуть бути сильними, вірними, стійкими. І ці якості насправді обмежують нас у сприйнятті світу і в глибині, яку ми можемо дозволити собі в коханні. Кохати іншу людину, коли це приносить незручності і робить твоє життя важким, спричиняє біль чи обмеження, не кожен може. І саме у скрутні хвилини це проявляється найбільше. Коли приходжу додому, Павло вже лежить у ліжку і читає книгу «Ідеальні продажі». Він поважно і водночас мило виглядає у своїх окулярах, які нікому не показує поза домом. «Квіти у вазі, шоколадка на кухні», – кричить мені, поки я перевдягаюся в іншій кімнаті. Це викликає в мене посмішку. Без пафосу, без бажання влаштувати показовий виступ, просто мої улюблені пахучі півонії та шоколад, без якого я жити не можу. Підходжу до ліжка і сідаю з краю. «Скажи, а після розлучення ви з колишньою нормально спілкувалися?» Він здивовано дивиться на мене, знімає окуляри, зітхає. Видно, що йому вже дуже набридла ця тема. Я довго не міг її відпустити, а вона писала мені, що нарешті її добре вдовольняють чоловіки, у яких великі розміри, і які можуть займатися коханням більше, ніж кілька хвилин. Тобі було боляче? Тоді так. Я відчув себе використаним і викинутим за невідповідністю до її стандартів, неповноцінним. Задумуюся. Після душу залізаю у ліжко й обіймаю його. Він кладе голову мені на груди. Ми мовчимо. Багато людей мають дивні болючі стосунки. І не кажи, Павло зітхає. А чому в нас не так? Мабуть, того, що це справжнє кохання. Він обіймає мене сильніше. Ми засинаємо в обіймах одне одного, з відкритими серцями й очікуваннями. Розділ 8. На дворі вже серпень. Я з сумом думаю про те, що скоро знову прийде осінь, а там і зима. Мені завжди літа недостатньо. Прощаюся з учнем по скайпу і закриваю комп'ютер. Маю десь годину до наступного заняття. Розминаю шию, плечі, роблю легеньку зарядку, йду ставити чайник. В цей час вхідні двері відчиняються. Я виходжу в коридор. На порозі стоїть Павло з букетом півоній кольору англійської червоної. Щасливо усміхаюся. «Який привід?» «Я тобі освідчився?» – замість відповіді питає Павло. «Так». «А обручку подарував?» Я хитаю головою. «А дату весілля ми призначили?» Знову хитаю головою. «А це біда», – каже винувато і виймає з кишені червону коробочку. За кілька секунд на моєму пальці вже блищить красива обручка, від якої я не можу відвести погляду. «Ти вийдеш за мене, не передумала?» «А вже ж», сміюся. Тоді залишається призначити дату. Він цілує мене у маківку. «Завал на роботі, вибач, треба бігти». «Ти що, справді йдеш?» У такий момент дивуюся, але двері за ним вже зачинилися. Кілька секунд ошелешено дивлюся на те місце, де щойно був Павло. Потім беру телефон і пишу Марії. «Уявляєш, мені подарували обручку. Відсвяткуємо?» «Через 2 години на нашому місці», – коротко відповідає. Мені підходить. Якраз зараз проведу останній урок на сьогодні і буду вільна. Коли заходжу до кав'ярні, мій погляд відразу падає на Марію. Червона сукня, біляве волосся, яскравий макіяж. Вона махає мені рукою. Я замовляю каву і 2 шматки торта, і поки це для нас готують, сідаю за столик. Вона мене обіймає і цілує у щоку. «Я вже не з Антоном», – каже відразу. «Чому?» Він збрехав про бізнес, немає у нього великих грошей. Той БМВ, біля якого Антон фотографувався, взагалі не зрозуміло чий.
Може, він просто хотів тобі сподобатися? Вона знизує плечима. Може, і так. Але я варта мати сильного чоловіка поруч. От дивись, я красива, гарую в тренажерному залі 3-4 рази на тиждень, смачно готую, у ліжку роблю для свого чоловіка все, що він побажає. Хіба я не варта, як одна з найкращих представниць жіночої статі, мати поруч найкращого представника чоловічої статі? Навіщо мені погоджуватися на менше? Я мовчу, бо не знаю, що на це відповісти. Ти наївна і не розумієш, що чоловіки не цінують жертви. І якщо ти йдеш на поступки, то це ти для нього не добра, а дешевша, менш вартісна. Я можу завести стосунки з бідним чоловіком в поганій фізичній формі, і це мене аж ніяк не страхує від зрад з його боку чи від знецінення. Бо в їхній голові ти варта того, на що погоджуєшся. Я от для свого колишнього чоловіка все робила. Готувала, заспокоювала, ходила в панчохах по квартирі, а чула лише критику у свій бік. Яка в мене шкіра відвисла, сідниці не такі, і взагалі акторки з кіно для дорослих кращі. Мене дивує, що вона почала з себе, знаючи, яка в мене новина. Водночас щось дивне поворухнулося всередині. Неясна підозра. Покажи мені фото свого колишнього, прошу. Просто цікаво. Вона закочує очі під лоба, якийсь час гортає фото в альбомі. Ось. Марія простягає телефон, і мені стає гаряче. На екрані зображений Павло. Мій Павло. Кілька секунд я мовчу. Невже він був такий поганий? Повільно промовляю. Ну, як поганий? Вона розводить руки. Мабуть, ні, але жити з такими важко. Критикував мою зовнішність, не вмів заробляти гроші. А ти показуй фото свого, каже Марія. Ми вже стільки дружимо, а я його так і не бачила. Ти вибач, встаю різко з-за столу. Щойно згадала, що в мене ще одне заняття сьогодні має бути. Прощаюся і вибігаю з кав'ярні. Марія проводжає мене ошелешеним поглядом. Я довго думаю над тим, що сталося. Те, що сказав про свій шлюб Павло, дуже відрізнялося від Маріїної версії. Ніби вони жили у двох різних всесвітах, і в нього була геть інша Марія, а в неї інакший Павло. Я вважала його ідеальним чоловіком. Та, вочевидь, він не був таким з Марією. Якщо він критикував її зовнішність, принижував, визначив її місце на кухні, як спробував зробити на початку зі мною, і в ліжку, а потім у скрутну хвилину просто здався, не намагаючись її захистити та боротися за сім'ю, це не дуже добре його характеризує. А що як та критика і підштовхнула її до зради? Що як їй просто хотілося бути жінкою, красивою, коханою, і не просто, а безумовно. З іншого боку, вона все-таки зрадила його і фізично, і морально, та кинула у складну хвилину. Додала багато комплексів і невпевненості в собі. Коли він ввечері приходить додому, я дивлюся на нього по-іншому. Це той самий коханий Павло, але він же чоловік, який пережив біль і не завжди правильно поводився у стосунках, та наробив багато помилок. Коли він лягає спати, довго дивлюся на його обличчя. Чому він зі мною не поводиться так, як з нею? Бо, вочевидь, це дві різні людини. Той чоловік, який був з Марією, і той, з якого я виходжу заміж. Лягаю поруч, він несвідомо пригортається до мене. Ми з ним, здається, обоє вже давно не ті люди, які були раніше. Пройшло 4 місяці. То ми можемо врешті вибрати дату одруження? Психує Павло і затягує ялинку до квартири, потім у вітальню. Скільки ще нових років ми зустрінемо разом, поки ти врешті визначишся? Все, точно, наступного літа, давай в червні, кажу зі сміхом. Мені подобається виводити його на емоції. Він киває, ставить ялинку у відро з піском, виймає з-під дивану валізу з іграшками й дощиком. І поки Павло прикрашає ялинку, я згадую свій попередній шлюб. Чи все, що я пам'ятаю, таким і було? Що як я теж поводилася нестерпно або грубо?
що як в нас з колишнім вже давно не було кохання, і зрада була неминучою. Раптом усвідомлюю, що не треба ідеалізувати події та людей з минулого, рівно як і демонізувати. Вирішую не судити Павла за вчинки, які були до мене, і жити з ним своє теперішнє, прекрасне життя. Тобі допомогти? Він киває. Я сідаю поруч з ним на підлогу і дістаю з валізи чергову іграшку. Мабуть, це останній Новий рік, який я зустрічаю незаміжньою.